Шумоглушник круглий. Це елемент вентиляційної системи, який значно знижує рівень шуму від роботи вентилятора та руху повітря. Усередині він виготовлений з звукопоглинаючих матеріалів, які гасять звукові хвилі та роблять систему набагато тихішою. Встановлюється безпосередньо в повітровод і підходить для житлових, комерційних та виробничих об'єктів. Хочеш тишу та комфорт у вентиляції – обирай якісні деталі.